Добрий вечір, це Наталка, і це мій блог про персональні рекомендації. Тут я ділюсь усім, що можу рекомендувати від себе. І сьогодні ми поговоримо про Буковель. В Буковелі я мала нагоду провести більшу частину травня, дуже красивого зеленого квітучого періоду, разом зі своїм чоловіком Олександром, який готується до ультраекстремального триатлону Київмен. Власне, він займався спортом, у мене був такий воркейшн і теж трохи спорту. І давайте, власне, поговоримо про те, чим займатися, що подивитись, де поїсти і де провести час з користю для здоров'я у Буковелі. З чого почну? Це що подивитись в Буковелі і околицях. Власне, я була багато разів в Буковелі, але тільки цього разу відкрила курорт з, на мій погляд, його найкращої сторони, а саме з висоти. Я відкрила для себе піші маршрути довкола Буковеля горами. Вони є, власне, на сайті курорту, можна так і загуглити, піші маршрути Буковель. Це маршрути різної складності. Я особисто ходила маршрутом, який називається «Я піду в далекі гори». По цьому маршруту відкриваються карколомно красиві види на Говерлу, а також є можливість прогулятись таким дивовижно красивим карпатським лісом. Це легкий рівень, займає поход буквально 3-4 години, дуже спокійним темпом. І, власне, ви можете заздалегідь підготуватися, щоб отримати максимальне задоволення. Також довкола Буковелю є безкінечне кількість красивих місць. І я займалась тим, що на авто приїжджала в якесь село або містечко, паркувалась і прогулювалась саме цим містечком або селом. Розкажу мої найулюбленіші напрямки. Перше – це Закарпаття. Так, від Буковелю буквально за перевалом вже починається Закарпаття. Воно трошки схоже на Івано-Франківщину, але чим далі ти від'їжджаєш від Франківщини, тим більш цікавим, більш самодостатнім виглядає цей регіон. Лазищина, я перепрошую, якщо я неправильно називаю, Ясіня, Кваси, Рахів і так аж до географічного центру Європи, прям дуже близько до кордону з Румунією. Це був такий мій маршрут, через який пролягає дуже красива і, що головне і важливо, якісна дорога. Тому я спробую додати у відеоряд ці локації. Від початку це відразу за Буковелем. Це Лазищина або Лазещина. Будь ласка, скажіть, як правильно? Неймовірно красиве село. Тут починаються, я знаю, деякі маршрути підйому на Говерлу. Прекрасне село, з якого відкриваються дуже-дуже красиві види на чудову Говерлу і на Петрос, якщо я не помиляюсь. Далі Ясіня. Тут дуже буду рекомендувати Струківську церкву. Прям зупиніться і пройдіться вуличками села до цієї чудової церкви. В неї прекрасна історія. Її, за легендою, заснував Іван Струк, який дуже-дуже давно, це така класична дерев'яна карпатська церква. І за легендою, значить, цей чоловік навесні в непогоду вів свою отару овець, і йому довелося залишити, власне, на цій території свою отару і піти далі додому. І коли він через рік повернувся, він побачив, що отара не тільки не загинула, а ще і розмножилась. Далі в нас будуть Кваси. Кваси – чудове село, неймовірної краси, відомий курорт, дуже красиві види довкола. Що би я тут рекомендувала робити? По-перше, звичайно, прогулятися понад рікою, понад, власне, Чорною Тисою. Я би рекомендувала тут обов'язково заїхати в пивоварню «Ципа». Це крафтова українська пивоварня, ви точно бачили її на полицях в супермаркетах, а знаходиться вона, власне, в Квасах. І там же в Квасах є класні локації від Ципи, ресторани, кафе, в які також дуже рекомендую заїхати. Зокрема, там є заклад «Гуцульська піца», де розташована також ферма «Козяча Розенталь», і там же можна спробувати неймовірно смачну піцу з козячим сиром. І придбати сир, і випити, пиво ми не пили, оскільки за кермом і, знову ж таки, спорт, але можна випити безалкогольне, або дуже-дуже рекомендую камбучу. Камбуча трав'яна – це просто найкраще з камбучі, що я пробувала. І далі в нас буде Рахів.
О, який був чудовий Рахів. Якраз мій візит припав на рожеве цвітіння. Неймовірно прекрасний Рахів, там я брала матчу і прогулювалась вздовж струмків, милуючись цвітінням рожевих дерев. Загалом Рахів дуже красиве містечко. Не очікувала я від нього такої неймовірної колосальної краси. І далі буквально там хвилин 10-15 на авто і ви дістанетесь до географічного центру Європи, який знаходиться у нас в Україні. Так, в Україні знаходиться центр Європи. Теж дуже красива локація і принагідно рекомендую там зачекінитись. Щодо подорожей довкола Буковеля. Звісно, напрям Татарів і Яремчі. Яремчі самодостатня дуже локація. Думаю, що і одного разу ми зупинимось безпосередньо в Яремчі. Є вся інфраструктура, є Макдональдс. До речі, Макдональдс будується і в Буковелі. Сподіваюсь, він вже в цьому році відкриється. А в Яремчі він уже давно є. Власне, розкішний водоспад Яремчі, який точно потрібно відвідати, і вся інфраструктура довкола дуже гарно організована. Тому виділіть, будь ласка, на це день чи принаймні півдня, щоб помилуватися Яремча. І також теж в цьому напрямку від Буковеля, Франківщина, це, звісно, напрямок до Косова, це Ворохта, Кривопілля, Верховина, Криворівня і, власне, Косів, куди ми їздили на базар. Базар Косівський, славнозвісний, працює по суботам. З самого ранку найкраще приїжджати. Приїжджали ближче до 12-ї, але все одно встигали застати все. На базарі можна купити абсолютно будь-що. Я додам тут, сподіваюсь, теж відео з цього чоловіка, який коментує, що купити можна буквально хоч хроб, хоч свою, хоч прекрасний сир. Що хочеш, є тут єди для футболу, заклади, гусей продають. Кабана он купив мішку, хтось купив кабана. Що ми купили, власне? Давайте поговоримо, бо я взяла з собою. Звісно, це косівська кераміка. У нас ось така тарілка з пари. Я купила маленькі сувеніри для своїх друзів. Наприклад, ось такий свистунець. Туди потрібно набрати водичку, і він дуже мелодійно свистить. І ось такий чудовий підсвічник трійця. Ручна робота, ручний розпис з такими дзвіночками. Косівський базар – це маст. Так, поїхали далі. Давайте поговоримо про те, де поїсти. Взагалі, в мене є класний лайфхак. Я просто в Google Maps писала слово «колиба», і кожного разу це дивилась колиби з найвищим рейтингом по дорозі. І всюди, де ми зупинялись в таких місцях, це був просто найкращий досвід. Чудові деруни, чудові білі гриби, вареники, банош, бограч – це всюди вдається на 5 з плюсом. Давайте тепер предметніше. Отже, кваси. Кваси – це ципа. Власне, сама пивоварня дає ще такий невеличкий ресторан. Це гуцульська піца, також заклад ципи. І ще, по-моєму, є ресторан, але там не була, не можу сказати. В Верховині це Верховель. Дуже красивий ресторан з панорамним видом на гори і, власне, саму Верховину. Поблизу Буковеля є прекрасний готель Шпиці з такими неймовірними сніданками, коли ви снідаєте сирниками чи авокадо-тостом з видом на Говерлу і Петрос і випиваєте неймовірно смачну каву. Рекомендація номер 1. В самому Буковелі, мабуть, я не буду нічого рекомендувати, бо, чесно кажучи, ми жили в апартаментах з кухнею, і це було чудове рішення, бо цьогоріч в Буковелі відкрився сільпо, прекрасний дизайнерський в стилі кінострічки «Тіні забутих предків». І, власне, там можна придбати в тому числі вироби локальних фермерів, продюсерів і харчуватись умовно таким же чином, як ми це робимо вдома в Києві, або такі ціни в Буковелі, вони не дарма вважаються високими. Тому саме в Буковелі, мабуть, я не буду нічого рекомендувати з ресторанів. Але поблизу Буковеля, по дорозі в Татарів, є дуже відома точка, я думаю, її багато хто знає, це ресторація. Ні, це, мабуть, пекарня. Це пекарня. Пекарня Кульчицьких. Це, власне, заклад, який належить родині, такий дуже
теплий, дуже смачний гостинний заклад з красивою літньою терасою, неймовірною випічкою і продуктами, які ви можете купити з собою і приготувати їх потім в апартаментах. Я, до речі, купив тобі булочки, які я вчора рекламував у Кульчицьких, але я не зміг обрати між малиновою і вишневою, тому я взяв тобі обидві. Чекаю нових зустрічей з Кульчицькими дуже сильно. І, мабуть, все з їжі. Давайте проговоримо ще, де провести час з користю для здоров'я. Перш за все, поблизу Сільпо і ось цієї в'їзної парковки є спортивний майданчик. Він безкоштовний і там можна займатися спортом. А це рекомендація від Саші, від мого чоловіка. Будь ласка, ми особисто займалися спортом на даху нашого готелю. Ми жили в медичний центр в центрі Буковелю. Я забула назву. В07, здається, якось так називається цей комплекс, з апартаментами і з басейном на даху. Можу рекомендувати, бо мені насправді дуже комфортно, коли на першому поверсі є такий цілодобовий центр медичний з лікарями, суперсучасним обладнанням. Це якось, знаєте, вселяє і аптекою, а це вселяє якийсь внутрішній спокій. І ще нам дуже подобалось в Редісоні, теж один з найстаріших готелей, але всі роки він тримає такий дуже високий рівень. Редісон Готель і їх спа. Теж додам відеоряд і щиро раджу скористатись їх послугами. От, мабуть, і все. Ще цього літа плануємо бути в Буковелі. Дуже чекаю цієї поїздки. І, будь ласка, якщо у вас є якісь ваші персональні рекомендації в українських Карпатах, будь ласка, додайте в коментарях. Цілую, люблю, бувайте!